означає кращий. Телеканал «Інтер» та студія «Квартал 95» представляють найсмішніше шоу України «Вечірній квартал». В новорічній програмі на вас чекають Таїсія Повалін, Микола Басков, Вєрка Сердючка, Ані Лорак, Віталій Козловський, а також спеціальний гість «Океан Ельсі». Живий звук, все інше – жарти. Зйомки 13 грудня о 18.30 в Палаці «Україна». Частіше посміхайтесь. Яскраві жарти вечірнього кварталу від МТС. Великі українці. Десятки відомих, сотні забутих. Микола Миклухо Маклай, мандрівник-дослідник. Сергій Параджанов, режисер. Євген Патон, вчений. Феофан Прокопович, церковний і громадський діяч. Ілля Ріпін, художник. Назвіть і ви свого героя. Відтепер дзвоніть безкоштовно. Народне голосування триває. Генеральний спонсор проекту «ОТІПІ Банк». «ОТІПІ Банк». Зелене світло вашим планам. Новий рік, ялинка і сніг. Нам припас сюрприз до свята. Діждались ми. Що за сюрприз? Серед зими. Скажи, скажи. Нуль копійок з другої хвилини – це казка. Пані Джоз, Пані Джоз, спасибі за дарунок, Пані Джоз. Шоколад – найкращий спосіб висловити любов. Намалюй мамину любов. Надішли малюнок разом з лицевими частинами від двох упаковок кіндер-шоколаду. Усі малюнки ми розмістимо на сайті, а найкраще надрукуємо в книжці про маму. Проспали! Наше життя сповнене стресів. Що ж ти? Персин – рослинний заспокійливий препарат. Захищає від дії щоденних стресів і швидко заспокоює. І, до речі, нічому не заважає. Персин – заспокоїть. Здравствуйте! Нам від вас нічого не треба. Зовсім нічого. Ні копійочки. Тільки в Ельдорадо. Унікальний кредит на 30 місяців. Без першого внеску, комісії та переплат. На всі групи товарів. Ельдорадо. З новим гожим. Приєднуйтесь до акції «Від чаю майський». Та отримуйте тисячі подарунків. Вигравайте телевізори, а також головний приз – дизайнерську кухню від програми «Квадратний метр». Пийте чай майський та виграйте кухню під ключ. Сенсаційна пропозиція. Купуйте комплект «Команда» з 5 стартових пакетів «Лайф» для рідних та друзів за неймовірною ціною 25 гривень. Отримуйте бонус 1000 гривень. Вільний «Лайф». Безмежне спілкування по 0 копійок за хвилину. «Лайф». Можливо все. Для корекції глибоких зморшок недостатньо відновлення колагену. Інновація Віши – Ліфт Актив Про. Інтенсивна сироватка проти зморшок з фіброцикламідом. Подвійна дія спрямована на відновлення волокон колагену та волокон еластину. Миттєвий ефект ліфтингу. Глибокі зморшки розгладжуються за місяць. Інновація Ліфт Актив Про. Інтенсивна сироватка проти зморшок. З Ліфт Актив Про Віши гарантує. Ефективність проти зморшок та збільшення пружності доведено лікарями. Віши. Здоров'я важливе. Почніть зі шкіри. Історія для кожного, кому знайомий смак кохання. В кінотеатрах романтична мелодрама «Свято кохання» з 22 листопада. Спонсор показу – Ефізол. Горло може боліти у кожного. Треба вміти лікуватися. Ефізол. Недоліки, жирна шкіра, чорні цятки – все це має зникнути. Відкрити для себе два кроки до чистої шкіри. Гарнієр «Чиста шкіра» гель для глибокого очищення позбавляє від недоліків. Гарнієр «Чиста шкіра А» – перший зволожувач – усуває жирний блиск шкіри і чорні цятки. Завдяки цинку та евкаліпту ви позбавитеся від недоліків шкіри вже за 5 днів. Гарнієр «Чиста шкіра» – ви знову полюбите вашу шкіру. Подбай про себе. Гарнієр. О гранні традиціоні. Коме. Там на основі зкушеності 170 000 професіоналів.
Ich nutze das Know-how aus 23 Ländern. Wspiera nas zaufanie 40 мільйонів людей. Зі мною один з найбільших європейських банків. З великим банком ви отримуєте великі можливості. Unicredit Bank – перший справжній європейський банк. Гелі для душу Акс. Повний Акс-ефект. Як кажуть у народі, найкращий подарунок – гроші. Підключайтесь до Екотел у цьому році, і Екотел буде платити вам 15 копійок за кожну хвилину вхідних дзвінків весь наступний рік. А крім того, завжди в Екотелі 0 гривень хвилина спілкування та 0 гривень плата за з'єднання. Екотел – не просто дешево, а ще й доплачує. Весь наступний рік. Нова серія Sensilk Супероб'єм. Збагачена колагеном. Доглядає за волоссям і створює відчутний об'єм надовго. Наважся на максимум. Дій! Удвічі більше об'єму. Доведено. Три кроки до супероб'єму. Sensilk.